Всім привіт, вітаю вас на нашому каналі, і ми вкотре продовжуємо говорити про зіркові конфузи. І сьогодні в наш приціл попала Кеті Перрі. Власне, Кеті Перрі на одному із своїх виступів просто вирішила стрибнути у великий торт. Не знаю, напевно, для якогось там ефекту, але попала в кумедну халепу. Торт розмазався по підлозі, і вона просто не могла підвестись на ноги, що, звичайно, викликало у глядачів сміх, а в деякого навіть істерику. Звісно, не до жартів було самій Кеті. Отож, нотуємо, стрибати в торт з великої висоти не рекомендується. На цьому в мене все. Всього на кращого. Почуємося.